Так, пан Андрію питає, підскажіть, будь ласка, чи доцільно використовувати гнучкі зв'язки із склопластикової арматури між газобетоном та обліцювальною цеглою? Підрядник каже, що скло арматуру не використовує ніде. У вас малодосвідчений підрядник, я вам поясню чому. Справа в тому, що скло анкер і скло арматура – це геть різні матеріали. Тому якщо він не використовує склопластикову арматуру, я його підтримую. А хто йому заважає використати спеціальний анкер? Там різна технологія виготовлення. Скло пластикова арматура там покрита ебоксидкою, немає ніякого додаткового захисту. І як показує практика, ебоксидка на сонці вигорає, при обліцуванні немає сонця. От, підтягує вологу, а це може бути з фасаду. І, звісно, використовувати склопластикову арматуру в якості анкерів краще такого не робити. Ну, це неправильно. Якщо ми подивимось з вами на розріз склопластикової арматури, ви побачите, що у нас є шар ебоксидки, і внутрі шара ебоксидки ну, або базальтове, або скловолокно, да, іде. І було підмічено, що ця структура, вона тягне воду. Тому що виходить, що у вас водонепроникна оболонька із дуже тонкими капілярами. Тобто, якщо ви цей стрижень опустите в воду, то він здатен потроху підсмоктувати вологу. І якщо тут є випаровування, то він її буде підтягувати до самого верху, як дерево. Розумієте? Тобто, було би так все до нічого, але справа у тому, що якщо ви робите фасад з обліцювальної цегли, у вас газоблок, і у нас тут обов'язково повинен бути вентиляційний прошарок, і ось ви вкладаєте склопластикову арматуру, лупить фасад, керамічна цегла, не клінкерна, керамічна, котра тягне вологу, і ця волога потрапляє в базальтову арматуру, а потім лупить мінус 20. І що буде з цим анкеруванням? Мікророзриви. Як довго вона там прослужить? А хто її знає? Тому, звісно, я підтримую, склопластикова арматура сюди не катить. Розумієте? Але до чого він каже, що він не використовує склопластикову арматуру в анкеруванні? До чого він це каже? Якщо ми подивимось на класичний анкер для обліцювальної цегли, так, внутрі базальт або скловолокно, так, ебоксидка, але вибачайте, по-перше, місце, котре заходить в цеглу, закрито кварцевим піском з ебоксидкою. Там не відкритий терець, тобто капілярного підсосу вологи вже немає. Далі, ми заходимо там в анкер, да? І от якість цього анкера, ну, вона краще, вона має такий там додатковий захист, тому що у нас є рух повітря, може бути там частки піска, пилу там і так далі, абразивний, да? Але от саме із-за того, що воно кварцем заклеєне, воно підвищує адгезію до розчину, от, і доволі гарної якості, тому ми використовуємо гнучкі зв'язки, ми не використовуємо склопластикову арматуру, бо її не можна туди класти. Це може зменшити срок служби фасаду з обліцювання. Що кажуть з цього приводу норми? Десь в нормативах у нас написано, що любе анкерування, котре ми не можемо контролювати, повинно робитися з нержавіючої сталі. Ось. Тобто, якщо ви не використовуєте гнучкі зв'язки для цегли спеціальні, да, ну, тоді вам треба брати анкера з нержавіючої сталі і використовувати їх, тому що там в повітряному прошарку є волога, є рух повітря, а значить може бути корозія. І ми не можемо це проконтролювати. Тому тут обирати вже вам. В принципі, спеціальні гнучкі зв'язки показали себе дуже добре. Це маленький місток холоду, локальний, маленький. Тому що все ж таки нержавіюча сталь – це більший місток холоду. А коли у вас, вибачаєте, 10 анкерів на метр квадратний, наприклад, да, ну це значні тепловитрати можуть бути.
У склопластика все ж таки вони значно менші. Тому я не знаю, до чого він там каже про склопластику арматуру там, де її не можна використовувати. Ну так нехай не використовує. Придбайте спеціальні гнучкі зв'язки. Вони робляться в Харкові, в Україні, вже багато років. Є український виробник. Будь ласка, використовуйте.